Доброго ранку, 8 година, на часі випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 24-те позачергове пленарне засідання Хмельницької обласної ради відбудеться сьогодні. Про це повідомила консультант відділу з питань внутрішньої політики облради Наталя Блажевич. За її словами, на розгляд депутатів виносять два питання порядку денного – звіт про виконання обласного бюджету за 2018 рік та внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на 2019 рік. На пленарному засіданні депутати мають розподілити капітальні видатки обласного бюджету. Від цього залежить продовження будівництва та реконструкції об'єктів соціальної сфери. Пленарне засідання розпочнеться о 12-й годині. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з монтажу нового обладнання буде відсутнє електропостачання на кількох вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Горчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Пшенична, Старосадова, Яблунева та Польова, що в мікрорайоні Книжківці. Розпочалося будівництво Хмельницького палацу спорту на вулиці Прибузькій. За словами директора департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександра Чернієвича, зараз проводять роботи з підготовки основи для будівельних робіт. Ділянка досить складна, тому що близько поверхневі води. Технологічно потрібно буде провести багато процесів підготовлюючих, а після того вже приступимо до безпосереднього будівництва самої споруди, яка має бути відведена під палац спорту, під глядацький зал і під фізкультурно-оздоровчий комплекс. Цього року з міського бюджету на будівництво палацу спорту піде 5 мільйонів гривень. З державного виділили 54, каже Олександр Чернієвич. Це перехідна субвенція на 2019 рік, і ми плануємо до 1 липня ці кошти використати. Загальна вартість по будівництву палацу спорту орієнтовно 280 мільйонів гривень, але це буде не кінцева ціна, тому що є багато робіт, до яких ми вже фактично приступаємо по виконанню, що було не враховано проєктом, тобто можливо, що вартість об'єкту буде збільшуватися. 9 державних кінотеатрів працює на Хмельниччині. Ще 10 років тому такі заклади були в кожному з 20 районних центрів. Про це повідомляє начальник управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, така ситуація склалася через відсутність фінансування державних кінотеатрів. В результаті втрачається глядач у маленьких містечках, каже директор обласної фірми «Кіновідеопрокат» Андрій Олесь. Ми не маємо можливості показати в районних центрах, показати в селах ті фільми, які знімають наші кінорежисери, наші вітчизняні кіностудії. Держава планує через Держкіно України нову програму по відродженню комунальних підприємств саме на районних кінотеатрах. Тому що вони стоять без роботи, персонал звільнений. І самі ці будівлі руйнуються і немає ніякої важливості, немає бюджету на те, щоб привести їх до ладу. Ми плануємо відновити мережу у Хмельницькій області. Ускладнення погодних умов очікується на Хмельниччині через проходження атмосферного фронту. Про це розповідає Юлія Грабар, синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології. Продовж доби випадатимуть помірні опади, сніг та мокрий сніг з утворенням снігового покриву. Місцями спостерігатиметься ожеледь, вночі та вранці налипання мокрого снігу. В денні години місцями хуртовина, також прогнозуємо на дорогах ожеледицю, вітер західний з переходом на північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря. По області протягом доби від 1 градусу тепла до 4 градусів морозу. У Хмельницькому також протягом доби від 0 до 2 градусів морозу. В наступні 4 доби опади поступово припиняться. За словами Юлії Грабар, 23 та 24 лютого на Хмельниччині знизиться температура. Вночі до 4-10 градусів морозу, в день від 3 до 2 тепла. В наступні дві доби температура повітря підвищиться, в день до 6 градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі «Поділля Центр. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося за півгодини.